9 на годинниках. Головні ранкові новини понеділка. Оглянемо разом. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Один український військовий загинув на Донбасі минулої доби. Окупанти вбили воїна поблизу Пищевика на півдні Донеччини. На цій ділянці ворог бив із заборонених мінометів 120-го калібру. Загалом за добу 7 обстрілів, повідомили у штабі ООС. Окупанти атакували Широкине та Водяне на Приазов'ї. Один ворожий обстріл пролунав і сьогодні. Найманці гатили з гранатометів поблизу Павлополя. Армійці відкрили вогонь у відповідь і вкотре повідомили ОБСЄ про грубі факти порушення перемир'я з боку окупантів. На окупованих територіях України в зоні ООС постійно перебуває приблизно півсотні російських снайперів. Про це повідомили у головному управлінні розвідки Міноборони. За їхніми даними, мета стрільців – відпрацьовувати найважливіші завдання та розширювати бойовий досвід. Крім того, з 2016 року штатні снайпери з'явилися в угрупованнях бойовиків. Ці підрозділи налічують до півтисячі людей, навчають їх інструктори з Росії. Докладніше про ситуацію на фронті в репортажі нашого кореспондента Ігоря Левенка. Ледь не щодня у фронтових зведеннях повідомлення про загиблих та поранених. Тут в окопах кажуть про перемир'я, більше не йдеться. Луганщина, селище Золоте, 4. Це мінопомп 2. Закинули сюди СРПГ в частний сектор. Дідушка вчора подорвався. Таку ганебну тактику і заборонену всіма конвенціями зброю окупанти застосовують попри гуманітарні правила війни. Зокрема, російські протипіхотні міни ПОМ-2. Вона в чотири сторони вистрілює на 5 метрів павутиння, і коли солдат йде, зачіпає, тоді стається підрив. Часто їх вистрілюють з гранатометів та кидають із безпілотників. Кілька десятків мін бойовики закинули в житловий сектор Золотого 4. На одній із мін і підірвався чоловік. Пораненого пенсіонера армійці евакуювали до лікарні, та, на жаль, врятувати його не вдалося. Чоловікові було 73 роки. Від вибухів, мін та снарядів здригалася передова й на Приазов'ї. Напередодні вдарили по наших морських піхотинцях. Одразу 10 поранених. Ворог застосував заборонену зброю. Надавали пораненому допомогу по евакуації, і поступник просто не давав її зробити. Тобто завдав ще одного послугу, тому і постраждали більше військовослужбовців. Ось і також пані в ході евакуації також почали працювати 120-мм міномети супротивника. Ось не давали взагалі, не хотіли дати жодних шансів, аби врятувати наших людей. До обстрілу з важкої зброї підключилися ворожі снайпери. Біля Широкиного поранили морського піхотинця Олександра Криволапа. Нині боєць в реанімації у комі. Була дуже, ну, там дуже велика відстань пострілу, була там десь свише 700 метрів. Це досвідчений був снайпер, який з двох пострілів зробив два попадання. Вогонь у відповідь для наших бійців у режимі повного і всеосяжного перемир'я. Ця процедура непроста. Все залежить від того, чи дозволять нам. Це вже залежить не від нас, а залежить вище сказаними нашими начальниками. Тобто, звісно, хочемо, але, як бачите, ми намагаємося щось зробити, намагаємося добитись миру, але бачите, якими, на жаль, жертвами. З Донбасу Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». 4285 нових інфікувань на COVID-19 зареєстрували в Україні минулої доби. 68 людей померло, майже 2000 одужало. Найбільше випадки інфікування у Вінницькій області, на Прикарпатті та Житомирщині, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. На тепер Україна шоста в Європі за кількістю заражень і найбільше хворих на Прикарпатті. Лікарні там переповнені, не допомагають навіть мобільні госпіталі, які розгорнули просто неба. Хворих везуть за 200 кілометрів з Івано-Франківська до Львова, а сама Червона Івано-Франківщина закрита. Усі подробиці у матеріалі Жанни Дучак. Івано-Франківськ. На зупинці не проштовхнутися. Маршрутки курсують за звичним графіком. Єдине, в більшості на лобовому склі з'явився напис «Спецтранспорт». Це означає, що водії можуть брати лише тих пасажирів, які мають службові посвідчення, довідки з роботи чи витяг про реєстрацію ФОП. Бачимо попередження і на цьому тролейбусі. Але тут, як і врешті, це фікція. Пускають усіх. Ви всіх берете такими довідками, посвідками? Як? Нічого мені не казали. Ви як їхали, так і їздите, так? Прошу, будь ласка. Про
те, що Прикарпаття в червоній зоні і всі перевезення, окрім спецрейсів, заборонені, нічого не нагадує і на автовокзалі. На платформах натовпи пасажирів і десятки автобусів. Ви по графіку їдете? Так. Але кажуть, що не можна їздити. А як кажуть, що не можна їздити? Сказали, що можна. Хто сказав? До понеділка сказали, їдуть всі по графіку. Утім, на маршрути нині виїхали все-таки не всі. Пані Надія вже годину чекає на автобус до Коломиї. Каже, вранці приїхала на ньому до Франківська. Продала молочку, а повернутися додому нема на чому. От сиджу і не знаю. Візьму таксі. Боголоску отримати? 400 гривень. Прийдеться їхати. А от міжобласні рейси курсують. Ось цей заповнений автобус щойно прибув із Тернополя. На автовокзалі кажуть, вплинути на перевізників не можуть, бо вони їм не підпорядковуються. Ті, що виїхали, мають спецперевезення. Ви бачите, що там є таблички спецперевезення, хтось із них бере медиків і перевозять переважно медиків. Але насправді водії беруть усіх. Головне, щоб платили. Попри карантин, у середмісті Червоного Івано-Франківська людно. Школи та виші перевели на дистанційне навчання. Дитсадки закриті. Кафе й ресторани працюють лише на винос. У вихідні у Івано-Франківську за традицією завжди багато весіль. Ми пройшлися найпопулярнішими ресторанами міста. Та на жодне святкування так і не натрапили. А як дотримуються карантину на карпатських курортах? До локдауну тут традиційно були натовпи туристів. Нині тут порожньо. Всі карантинні пости перенесли до кордонів області. Поліцейські розповідають. Зупиняють усі автобуси, а машини вибірково. Черг немає, бо за останні кілька днів потік автівок у бік гірськолижного курорту зменшився. Жорсткий карантин на Прикарпатті попередньо діятиме 2 тижні. Жанна Дучак, Зноя Автанас, телеканал Інтер. В Амстердамі вкотре протестували проти карантину. Кілька тисяч людей зібралися у центрі міста. Найбільше обурення містян викликало запровадження комендантської години вночі, уперше з часів Другої світової. Через такий захід в Амстердамі кілька тижнів тому почалися масові протести, які переросли у сутички. Цього разу мітинг мирний, хоча поліція знов намагалася розігнати натовп. А уряд натомість продовжив обмеження ще на 2 тижні. Понад 20 мільйонів осіб отримали першу дозу вакцини від коронавірусу у Великій Британії. Це близько третини населення. Водночас, за даними уряду, кількість нових хворих мінімальна за майже півроку. Трохи більше, як 6 тисяч за останню добу. За тиждень Британія почне поступово виходити із тривалого карантину. Водночас обмеження знов посилять у Чехії. Там інфікованих найбільше відносно кількості населення. Від сьогодні суворіші правила знову чекають на словаків та італійців. Вони стосуються, зокрема, заборони на пересування між регіонами. Із 2 березня у Сполучених Штатах почнуться поставки вакцини компанії Johnson & Johnson. Напередодні препарат схвалили у Федеральному агентстві санітарного нагляду. Для появи імунітету від коронавірусу досить однієї дози цієї вакцини. Вона ефективна на 85% проти гострої форми захворювання і на 66% загалом проти важкої і середньої форми. Препарат замовили також Канада, Велика Британія та країни Євросоюзу. Сутичками між ортодоксами та поліцією завершилося святкування Пуриму в Єрусалимі. У районі, де зосереджена громада вірян, розвісили опудала правоохоронців. Коли офіцери взялися їх прибирати, в них почали жбурляти каміння та пляшки. Протистояння між владою та ортодоксами триває від початку карантину. Віряни ігнорують протиепідемічні обмеження і влаштовують масові акції під час локдауну. З огляду на це уряд запровадив комендантську годину на період святкування та заборонив в'їзд до Єрусалима. Російського опозиціонера Олексія Навального етапували до виправної колонії у Володимирській області. Про це повідомили правозахисники. Офіційної заяви федеральних установ поки що не було. Досі Навального тримали у московському СІЗО «Матроська тиша». Нагадаю, політикові російська влада закидає фінансові махінації. Його затримали у січні, одразу після прильоту з Німеччини, де він лікувався після отруєння. 3 лютого Навального засудили до 3,5 років виправної колонії загального режиму. Дональд Трамп виступив на публіці вперше після того, як полишив посаду, виголосив промову на конференції у штаті Флорида. Позиція Трампа незмінна. Він укотре заявив, що демократи насправді нібито програли вибори, а перший місяць каденції Байдена, мовляв, провальний. Створювати власну політичну силу політик не збирається, а ось на наступних президентських виборах може знову балотуватися.
Хочу, щоб ви знали, я продовжу боротьбу на вашому боці. Ми почнемо спочатку те, що нам уже вдалося. Я не збираюся створювати нову партію, бо не зацікавлений у тому, щоб голоси виборців поділилися. Як би у Вашингтоні не хотіли змусити нас мовчати, ми безумовно переможемо. Америка буде сильною, як ніколи. В Україні стартувала велика реставрація. Упродовж 3 років планують відновити 150 культурних пам'яток в усіх регіонах. Серед перших – Хотинська фортеця на Буковині. Наші кореспонденти побували на об'єкті і побачили, у якому стані один із найвеличніших замків країни. В Україні не так багато історичних пам'яток, які можна порівняти з Хотинською фортецею. Це державний заповідник площею 17 гектарів, де кожен квадратний метр просякнутий історією. Крім масштабів, зведена у 14 столітті, фортеця вражає особливими візерунками на стінах. Саме наш замок, єдиний не тільки в Україні, а й в Європі, має такі цікаві зображення з цегли по контуру цієї фортеці. Це дійсно є унікально, і ніде в ніякому замку такого ми не спостерігали. Заходимо всередину споруди і опиняємося у середньовіччі. Тут досі функціонує замкова криниця, якій понад 600 років. Це серце фортеці, кажуть історики. Адже без питної води навіть найпотужніша цитадель не витримала б і кількох днів облоги. Основою замку є кам'яна скеля. І уявіть собі, що в 15 столітті цю криницю було прорубано в 35-метровій природній дністровській скелі. Ну, тобто, розумієте, на той момент, коли з технічними засобами було вкрай складно, це була дійсно фантастична робота. Якщо раніше скеля була фундаментом фортеці, то тепер може стати причиною руйнування. Нещодавно кам'яний масив почав осідати. У стінах замку з'явилися тріщини. Наразі руйнівний процес вдалося зупинити. В цьому році будемо продовжувати так звані протиаварійні роботи на стіні від річки Дністер. Там досить такому поганому стані стіна, але сподіваємося, що ми її завершимо. Для виявлення змін у скелистій породі встановили сучасну систему моніторингу. Вона збирає дані, на основі яких фахівці вирішуватимуть, як запобігти можливим руйнуванням. Там йдуть датчики нахилу, датчики крену. Все це виводиться нам на систему, і ми спостерігаємо щодня, щохвилини, як що відбувається. В аварійному стані і міст перед замком. У березні планують розпочати його ремонт. За останні 2 роки відреставрували 11 із 25 об'єктів на території фортеці. На решту робіт потрібні мільйони гривень. Цьогоріч у фортеці святкуватимуть 400-річчя масштабної Хотинської битви. У ній козаки разом із поляками перемогли удвічі численніше турецьке військо. Річницю відзначатимуть на державному рівні. Щоб відтворити історичні події, запросили реконструкторів з Польщі, Литви та України. Тарас Пилипець, Іван Сірецький, Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Історія вимірювання часу. Унікальна виставка годинників триває у Вінницькому краєзнавчому музеї. Серед експонатів навіть вогняні та водяні прилади. Марічка Мельник усе бачила. Сонячні, водяні, механічні, кварцеві, вогняні та наточні атомні годинники. Понад 500 експонатів, якими люди користувалися в різні епохи, зібрали під одним дахом. Координаторка Оля Грабовська розповідає, найдавнішим мірилом часу було сонце, тому деякі прилади відтворили власноруч. Ми створили 2 моделі сонячних годинників власноруч. Один годинник горизонтальний, інший вертикальний. І також у нас тут є рухомий ліхтарик, за допомогою якого можна вивчати, яким чином джерело світла впливає на покази тінню часу і таким чином пояснювати принцип роботи сонячного годинника. У давнину, коли зрозуміли, що сонячні годинники працюють лише в день та в ясну погоду, вирішили вигадати вогняний прилад. Ми поставили тут найпростіший свічний годинник. Це, власне, свічка, яка горить досить рівномірно, і вона на ній помічені поділки часу згорання певної частини свічки. Це, так би мовити, одночасно і пристрій для вимірювання часу, і джерело світла. Користувалися раніше і водяними годинниками-клепсидами. Час вимірювали за швидкістю витікання води. Щоправда, вони не надто точні. Також на виставці можна побачити набір інструментів, якими і досі послуговуються годинникарі. До багатьох можна доторкнутися та навіть власноруч зібрати годинник з конструктора. Була дуже вражена виставкою. Я вважаю, що це можливість поринути в історію, це можливість побачити і заглибитися в
ті сторінки, про які, наприклад, дехто взагалі нічого не знав, або поглибити свої знання для тих, хто, наприклад, цікавиться годинниками, але тут є можливість свої знання збагатити. Тут можна навіть почути звуковий елемент годинника Тесла, яким була оснащена Вінницька вежа у 80-ті роки. Його для виставки надали з місцевого музею. Побачити також можна пісочні та шахові годинники, реле часу від світофора та метроном. Виставка триватиме до 13 червня. Марічка Мельник, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер. Мистецтво епохи коронавірусу. Німецький художник зробив фотосесії для артистів Штутгарта, помістивши їх у поліетиленові бульбашки. У чому полягав мистецький задум, дізнавалася Ольга Жодецька. На сцені штутгартського балету незвичайне видовище. Танцівники в сценічних костюмах вбираються ще й у прозорі поліетиленові кулі, які накачують повітрям. Сьогодні свої па вони виконуватимуть саме так. Для фотосесії німецького художника Флоріана Меннерта. Пронизливий проєкт називається «Соціально дистанційовані» і надихнула на його створення пандемія. Звісно, я хотів привернути увагу до головної проблеми – соціальної дистанції. Я запитав себе, як зобразити ізоляцію. І подумав, ми всі певною мірою ізольовані і перебуваємо у власній бульбашці, з якої не можемо вибратися. І справді артисти, які зображають класичні сцени з відомих вистав, у прозорих оболонках здаються безпорадними, вразливими і самотніми. Сам митець вражений таким ефектом. Каже, проєкт виявився складним і психологічно, і технічно. Щоб усе це втілити, потрібна дуже велика команда. Якщо людина перебуває в такій герметичній бульбашці, у нас є лише 10-15 хвилин, бо виділяється тепло, я вже не кажу про нестачу повітря. Та найскладнішою митець називає спільну роботу зі Штутгартським оркестром філармонії. Тоді одночасно в бульбашках перебували 13 музикантів. Попри всі складнощі, вони мали ще й злагоджено виконувати свої музичні партії. І віртуози впоралися з непростим завданням на відмінно. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер. Містечко Джарре на Сицилії отямлюється після виверження Етни. Напередодні вулкан викинув у повітря хмари попелу та каміння. Вони рясно вкрили вулиці, двори та будинки. Минулося без постраждалих. Остання фаза активності найбільшого вулкана Європи розпочалася 2 тижні тому. Фонтани з лави сягали 400 метрів, а шлейф із продуктів горіння тимчасово зупинили авіасполучення. Вивергається Етна досить часто, однак рідко завдає шкоди. У Сполучених Штатах вручили кінопремію «Золотий глобус». 78-ма церемонія цьогоріч тривала онлайн. Трансляція відбувалася одразу з 2 міст на різних узбережжях країни – Нью-Йорк та Лос-Анджелес. Серед нагороджених – акторка Джейн Фонда. Її нагородили за досягнення у кар'єрі загалом. Найкращим драматичним серіалом назвали «Корону» про життя британської монаршої родини. Головна акторка Емма Корін також здобула нагороду. А от Саша Барон Коен отримав статуетку за сиквел фільму «Борат». І на цьому у мене все. Подивіться наступний випуск новин. Він буде о півдні. Весняного вам настрою і до зустрічі завтра зранку.